Привіт усім! Сьогодні зануримось у світ одного з найважливіших понять в хімії – ковалентного полярного зв'язку. Можливо, звучить складно? А от і ні. Насправді, це те, що ховається у речах, якими ми користуємось щодня. І саме цей зв'язок надає їм просто дивовижних властивостей. Ну що, поїхали розбиратись? І почнемо із загадки. От подумайте, що може бути спільного у звичайної води, їдкого аміаку і, скажімо, соляної кислоти? На перший погляд, абсолютно нічого, правда? Але от на молекулярному рівні у них є один спільний секрет. І цей секрет, уявіть собі, нерівність. Так, вся суть саме в нерівному розподілі електронів. Це, власне, і є та ключова ідея, яка розділяє полярний та неполярний світи. Щоб це було простіше зрозуміти, давайте уявимо собі таке молекулярне перетягування канату. Отже, дивіться, з одного боку маємо двох абсолютно однакових за силою атлетів. Це наш неполярний зв'язок. Вони тягнуть канат, тобто спільні електрони, і він залишається точнісінько посередині. Нічия. А тепер уявімо іншу ситуацію. Один атлет просто значно сильніший за іншого. Що станеться? Звісно, він легко перетягне канат на свій бік. Оце і є суть полярного зв'язку. Добре, а якщо казати трохи більш науковою мовою? Ковалентний полярний зв'язок – це коли два атоми неметали ділять між собою електрони, але один з них виявляється сильнішим, або, як кажуть хіміки, більш електронегативним, і він починає тягнути цю спільну електронну пару до себе. Тобто, знову ж таки, вся справа в силі. Електронегативність. Що ж це за звір такий? По суті, це така собі міра атомної жадібності. Можна уявити, що одні атоми просто так злегка притримують електрони, а інші – це справжнісінькі тирани, які намагаються забрати собі все. І от чим вищий цей показник, тим сильніший, тим жадібніший гравець у нашій хімічній грі. Окей, з теорією наче розібралися. Це все, звісно, чудово. Але ж як воно працює насправді? Давайте подивимось на конкретному прикладі. Розберемо, так би мовити, по кісточкам молекулу гідрогенхлориду або HCl. Це, до речі, основа тієї самої соляної кислоти. І так, на нашому імпровізованому рингу гідроген, у якого всього один електрон, і хлор, якому для повного щастя, якраз одного електрона і не вистачає. Вони вирішують створити спільну пару. Але є одне але. Хлор виявляється набагато жадібнішим, і він, немов потужний магніт, починає притягувати всю цю електронну хмару до себе. Оце і є той самий вирішальний момент. І що ж ми маємо в результаті? Хлор, який перетягнув на себе більше електронів, стає, трішечки негативним. Це позначають таким значком дельта-мінус. А гідроген, якого трохи обділили, відповідно стає трішечки позитивним – дельта-плюс. Важливо розуміти, це ще не повноцінні заряди, як в йонах, але ось ця ледь помітна полярність – це справжній геймченджер. Вона кардинально змінює всю поведінку молекули. І якщо здається, що все це якась суха, відірвана від життя хімія, то зараз буде найцікавіше. Ми побачимо, як цей самий принцип лежить в основі, без перебільшення, самого життя. І тут на сцену виходять головні герої нашої планети – вода та аміак. Отже, молекула води. Тут у нас оксиген. Це справжній чемпіон-важковаговик у перетягуванні канату. А проти нього два легенькі гідрогени. І що він робить? Він стягує електронну густину, цей канат, одразу з двох боків на себе. В результаті оксиген стає таким собі негативним полюсом, а два гідрогени – позитивними. І ось ця проста асиметрія – це ключ до всього. І от, саме тут починається справжня магія. Саме ця полярність, цей, здавалося б, крихітний дисбаланс, дозволяє молекулам води буквально чіплятися одна за одну. Так утворюються водневі зв'язки. І саме через це вода – універсальний розчинник. Саме через це рослини можуть транспортувати поживні речовини. І уявіть собі, саме це допомагає регулювати клімат на всій планеті. І все це лише тому, що один атом виявився трішки жадібнішим за інший. Фантастика, правда? Дуже схожа історія, до речі, із аміаком.
Тут у ролі жадібного центру в нас нітроген, і він відтягує електрони вже від 3 атомів гідрогену. Картина та сама – 1 негативний полюс, де нітроген, і 3 позитивних, де гідрогени. Той самий принцип, просто інші актори. І в результаті ще одна речовина з абсолютно унікальними властивостями. Так, з простими випадками розібралися. А тепер давайте трохи ускладнимо гру. Що буде, якщо в молекулі не одинарні, а, скажімо, подвоєні зв'язки? Чи працюватимуть наші правила? Давайте перевіримо на прикладі вуглекислого газу, тобто СО2. Ну, тут цифри говорять самі за себе. Погляньмо. Електронегативність оксигену – 3,44, а карбону – 2,55. Різниця, як бачимо, досить значна. Тож, думаю, вже зрозуміло, на чиєму боці буде перевага в цій парі. Чи не так? Що ж ми бачимо в молекулі СО2? Центральний атом карбону з'єднаний з 2 атомами оксигену, причому подвійними зв'язками. І кожен з цих 2, скажімо так, могутніх атомів оксигену тягне на себе спільну електронну ковдру. В результаті кожен окремий зв'язок карбон-оксиген тут є абсолютно 100% полярним. Добре, ми вже побачили кілька прикладів, як це працює. А тепер давайте спробуємо все це підсумувати і зібрати в такий собі простий і зручний набір правил. Він допоможе легко орієнтуватися у світі хімічних зв'язків. Насправді, щоб зрозуміти, хто сильніший, не потрібно вчити на пам'ять купу цифр. Достатньо просто подивитись на періодичну таблицю і запам'ятати один простий тренд. Сила атомів, тобто їхня електронегативність, зростає, якщо рухатись по таблиці вправо і вгору. Тобто всі справжні чемпіони з перетягування електронів живуть у верхньому правому кутку. Отже, давайте підсумуємо найголовніше. Перше. Полярний зв'язок – це завжди гра з нерівними силами між неметалами. Друге. Електронна пара завжди зміщується в бік сильнішого, більш жадібного атома. Третє. Через це виникають часткові заряди – оці самі мікроскопічні полюси – дельта плюс і дельта мінус. І четверте, найважливіше – саме цей крихітний дисбаланс, як ми бачили на прикладі води, визначає властивості цілих речовин і, власне, всього нашого світу. І наостанок така думка. Просто задумайтесь на хвилинку, як така, на перший погляд, дрібниця, нерівний розподіл якихось там електронів у одній крихітній молекулі може визначати умови для існування життя на цілій планеті. Це показує, що хімія – це не просто якісь формули в підручнику. Це історія про баланс, про силу і про абсолютно неймовірні наслідки, які виникають з найпростіших взаємодій.